В наш час соціальні мережі відіграють вагому роль у житті дітей, оскільки допомагають їм підтримувати зв'язок з друзями та дорогими для них людьми. Однак вони також несуть собі і велику небезпеку, говорить психологиня Тетяна Матвійчук. Якщо говорити про те, як батькам убезпечити дитину від інтернет-ризиків, в першу чергу потрібно спостерігати за поведінкою дитини. Тому що зазвичай, коли дитина починає багато часу проводити в інтернеті, чи це комп'ютерні ігри, чи це спілкування в соціальних мережах, зазвичай це сприяє на те, впливає на те, як дитина безпосередньо реагує на оточуючий світ. Тобто її поведінка міняється. Марина Бортник-Голивата, драматургиня, авторка п'єс про проблеми підлітків, «Втеча з майбутнього» та «Свято онлайн». Ці вистави йдуть на сцені Хмельницького обласного театру імені Михайла Старицького. П'єса «Свято онлайн» отримала грант президента України для молодих діячів театральної культури. «Свято онлайн» про проблеми з інтернет-залежністю, про соціальні групи, які спонукають дітей до самогубства. Власне, ідея створення п'єси «Свято онлайн» виникла, коли я прийшла в школу працювати. У мене в 17-му ліцеї є театральний гурток. Якраз тоді дуже було актуальне питання саме групи «Синій кіт». Ми просто розмовляли про інтернет-залежність, про те, як підлітки, діти сидять увесь час у своїх гаджетах, про те, як батьків часто не вистачає на них часу, і вони відкупляються від дітей. Ось на тобі планшет, займайся, а я буду своєю роботою займатися. Ну що, мала? Надумала спригнути? Нікуди я не спригую. Все в силі. Молодчина, я подумав, що ти злякалась. Я хотіла розібрати причини кожного із дітей, чому вони от вибирають віртуальне спілкування, а не реальне спілкування. Їхні взаємини з батьками, в яких випадках батьки відвертаються і самі підштовхують дітей саме до віртуального світу. Чому вони довіряють більше цим віртуальним, незнайомим абсолютно людям? Чому вони не можуть довіритися людям реальним? Чому їм легше ховатися за екранами? Саме батьки відповідальні за своїх дітей. Тому вони мають прослідковувати, в які ігри грають діти в інтернеті, з ким і про що спілкуються в соціальних мережах, додає психологиня Тетяна Матвійчук. Дуже важливо попередньо про це з дитиною проговорити. Чому? Тому що якщо робити це потайки, то це є порушення простору дитини. Якщо ви помічаєте, що є якийсь варіант маніпуляції, якщо є варіант якогось шантажу, то дуже важливо проговорити про це з дитиною, але обов'язково поставити у відомість, що я як батько, я як мама дуже турбуюся про те, з ким ти спілкуєшся, про що ти спілкуєшся. Я обіцяю, що я не буду про це нікому говорити, це залишиться тільки нашим секретом, тому що я тебе дуже люблю.